Сергій Добродомов повернувся із чергової поїздки, був у Бахмуті. Там, де в Бахмуті, я ще півроку назад пив каву, там зараз руїни стоять, людей менше. Все відчувається, що прифронтове містечко. Місцеві в основному в укриттях, бо постійні обстріли. Мало залишилось. Дітей практично нема. Хлопці тримаються, а здачі ніхто навіть не заїкається. Все йде на те, що ми мусимо перемогти. Коли їдуть в охоплені боями міста і села, каже, допомагають і місцевим жителям. Як тільки звільнили Ізюм, то ми на Ізюм 5 тонн завозили гуманітарної допомоги, а потім в Ліман 5 тонн завозили гуманітарної допомоги. Продукти, теплі речі, буржуйки. Чи втомився? За 9 років волонтерських поїздок дід Волинь каже так. Не втомились. Той, хто працює на перемогу, той не втомився. Здебільшого їздить сам, подекуди з волонтером Тарасом Квачем. Одна поїздка може тривати 4 доби чи більше. Це тисячі кілометрів. От можу показати, що я сьогодні загрузив. 2 генератора, пилки, коліматори, 2 от тепловізора. Дід Волинь розповідає, необхідні запчастини чи військове спорядження шукає по всій Волині. Ви приїхали вже, так? Да? Так, я приїхав. І що там? Рожусь далі. Що вам ще відкласти? Нічого, сухпайків. Сухпайки і гарячі кружки, так? Гарячі кружки візьму, що більше чого. Хорошо. Смаколики не буду. Сергій Добродомов каже, солодке й печиво не бере у поїздки, береже місце для інших речей і лютує, коли говорять на військових котики. Котикам нашим, смаколики котики. А я не їжджу до котиків, я їжджу до вовків, львів, барсів. А то котик, котик на ковдрі лежить, а не этот, котику смаколику. Та не треба моїм вовкам дати м'ясо. Попереду лише перемога, яку виборемо, коли ворог буде знищений у його ж лігві, каже дід Волинь. Якщо йде війна в державі, що можна побажати? Тільки перемоги. І щоб всі хлопці повернулись живими, здоровими. Наступний виїзд Сергій Добродомов планує 1 січня. Каже, хоче встигнути з подарунками до Різдва. Все, їду до вовків. Вадим Панафідян, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.